В Межівському районі відбувся капітальний ремонт доріг. Цьогоріч нове покриття на трьох вулицях. Якісний асфальт та розмітка вже й на вулиці 40 років Перемоги та на Учительській в Межовій. Рівненько зроблено, красиво. Оновили й вулицю Гуголя в селі Райполе. Тепер ми на ній почуваємося, ну як, з задоволенням. Ходимо, і дітки наші на велосипедах їздять, і так гуляють. Гарантія на роботи 5 років. Ремонт виконується обласним коштом. Цьогоріч на Дніпропетровщині оновили 130 комунальних доріг.